Добрий вечір, шановні українські аграрії. Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хотів би обговорити таку маленьку, але цікаву тему, як RFID-картка. RFID-картка – це ключ до всієї вашої системи в вашому господарстві. І, напевно, якщо ви починаєте займатися точним землеробством, то без неї, без цього ключа або аналогічних ключів ви просто не обійдетесь. RFID-картка – це радіочастотна мітка, яка дозволяє вам вчитувати інформацію через RFID-щитувачі. При впровадженні точного землеробства RFID-щитувач і RFID-картка – це, напевно, є основними ключами і взагалі основними інструментами, які будуть дозволяти вам накопичувати інформацію, керувати інформацією, керувати дозволами, керувати всією системою вашою в вашому господарстві. Як на мене, впровадження точного землеробства почнеться саме у вас з RFID-карток. Де стоять і взагалі, де використовуються RFID-картки і RFID-щитувачі? RFID-щитувачі у нас стоять на кожному тракторі. Тобто ми знаємо, в принципі, хто сьогодні працює на зміні. RFID-щитувач стоїть на колонках, де ми щитуємо і робимо дозвола на кожного механізатора, кожного спеціаліста, скільки йому дозволено отримати палива з паливозаправника або з автоматичної колонки АЗС. RFID-щитувачі стоять у нас дуже в багатьох системах. В бункерних вагах, в автоматичних вагах на підприємстві. RFID-картка також в нас застосовується при вивантаженні врожаю з комбайна в перегрузчик, з перегрузчика в машину. Тобто завдяки RFID-карткам ми впроваджуємо системи точного землеробства, які дозволяють ліпше контролювати, ліпше керувати всією системою. Цей ключ такий або інший, або інші мітки, радіочастотні мітки, вони дозволяють керувати системою точного землеробства на вашій агроплатформі. На жаль, я не знаю господарства, яке на всі 100% працює в точному землеробстві і можна було б брати приклад. Приклада немає, тобто кожен з нас розвивається сам. Система точного землеробства повинна будуватись на якійсь агроплатформі. Яка вона у вас буде, то ваша справа. І ви вирішуєте, яка вам підходить. Але я ще раз повторюся, вкотре. Система повинна бути такою, і спеціалісти повинні бути готові міняти їхню платформу під вас, тому що ви індивідуальне господарство, ви знаходитеся в індивідуальних умовах, у вас індивідуальна техніка. Багато в чому не підходять розпіарні платформи саме для вас, тому що вам треба щось дописати, вас ніхто не буде дописувати готові вже рішення, великі рішення, розумієте? А вам треба знайти людей, які будуть готові вам допомагати при впровадженні точного землеробства, саме у вашому господарстві, саме так, як ви бачите, а ніхто там інший. Тобто, а в цьому вам допоможуть як ключі до вашої системи RFID-картки. Це моя RFID-картка, вона проходить, можна заходити в неї в офіс, можливо, отримати пальне. Тобто, в мене такі функції на цій картці. А всі решта, інші спеціалісти мають можливість заправок, інші можливість отримання врожаю від комбайна. Тобто це наша екосистема, в якій ми користуємося кожен своїм ключем, який ідентифікує того спеціаліста і ту дію, яку ми прописали на ці RFID-картки. Якщо ви хочете впроваджувати точне землеробство, то обов'язково починайте з RFID-карток. В основному і в більшості своєї, окрім палива, ми використовуємо їх при обмолоті врожаю. Тобто у нас неможливо отримати зерно, окрім аварійних випадків, які ми контролюємо. Неможливо вивантажити комбайн або перегрузчик без RFID-карток. RFID-картка має свої плюси і мінуси. Мінуси те, що вона не мобільна. Обов'язково вам треба підійти і доторкнутися до RFID-щитувача. Це обов'язкова умова роботи RFID-картки, саме такої. Інші у нас є радіочастотні мітки, які ми поставили в цьому році на автомобілі для пропуску на автоматичну вагову. Там питань немає, там є інші мітки. Є ще БЛЄ, брелки або кнопки. Про ці речі я вам розповім
в іншому випуску наголошую, що при провадженні точного землеробства одне із рішень, яке дозволяє керувати вашими пристроями, дверями, комбайнами, перегрузчиками, бункерними вагами і ще багато чого, що ви можете тільки придумати, зробити там дозвіл, так або ні, то обов'язково треба буде встановлювати дану систему. Поширюйте дане відео, коментуйте, ставте вподобайки. Слава Україні!